Технології асиметричної протидії зовнішньої агресії та шляхи їх ефективного розвитку. Такою була тема чергового круглого столу, що відбувся 12 серпня 2020 року в інформаційному агентстві «Укрінформ». Організатор заходу – Український інститут безпекових досліджень. Фахівці інституту та запрошені експерти ознайомили суспільство з поглядами на розвиток асиметричного потенціалу протидії зовнішньої агресії, визначили можливості та умови технологічного зростання в Україні, створення високотехнологічних збройних сил та сучасної системи стримування зовнішньої агресії. Особливу увагу спікери приділили реформуванню ОПК та роботі нового Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України, а також можливостей державної підтримки проривних технологій в Україні. Я вас вітаю. Знову у нас Український інститут безпекових досліджень проводить черговий захід. Наразі круглий стіл присвячений, він називається асиметричні технології протидії, але, напевно, мав би називатися «Як нам перемогти Росію в сучасній війні або в війні майбутнього». Чому? Тому що ми підійшли до довгоочікуваної реформи оборонної промисловості, яка, в принципі, присвячується, ну, головним чином, напевно, тому, щоб розблокувати технологічне зростання і забезпечити умови, щоб Україна за рахунок інновацій, технологій суттєво просунулася у створенні зброї майбутнього. І тут я хочу одразу зафіксувати, це вже, вибачте мене за це, але наш інститут, ну, рівно рік тому якраз саме такі пропозиції владі надав, саме в такому форматі. Мені це дуже приємно згадати, що в такому форматі, як ми пропонували, фактично на 95% збігаються думки щодо того, як робити цю реформу оборонної промисловості. Ну, а деталі, безумовно, залежать від того, як буде створена команда однодумців, як структури влади виконавчої, законодавчої, як будуть між собою спілкуватися, від цього, безумовно, дуже багато залежить. Але ми сподіваємося, що цей старт надасть можливість створити, власне кажучи, ту зброю, яка стримає Росію здійснювати будь-яку наступну агресію. І перше слово я пропоную надати академіку Горбуліну, який є головою наглядової ради Українського інституту безпекових досліджень. Дякую. Я хотів би подякувати ще всім, хто прийшов сьогодні на наш захід, бо питання, яке дуже важливе питання з точки зору національної безпеки і оборони. Отже, розмову про українські технології почати варто з того, що у світі відбуваються надзвичайні зміни у способах ведення сучасних війн. По-перше, надзвичайно зросла роль інформаційних впливів та кібератак. По-друге, різко зросла роль парамілітарних структур, які штучно створюються і таємно підтримуються державами. По-третє, глобальні зміни відбулися у сфері застосування нових оборонних технологій. А саме те, що раніше могли дозволити собі лише наддержави, нині масово використовують регіональні країни, а інколи – і ті ж самі парамілітарні угрупування. Крім того, внаслідок бурхливого розвитку технологій багатьма арміями досягнуто високого рівня автоматизації і роботизації, що дозволяє вести війну у єдиному інформаційному полі від командувача до солдата та різко збільшити межі автономної дії підрозділів. Усе це призвело до розмивання лінії фронту та флангів, які раніше визначили тактику і стратегію при проведенні військових кампаній. Нагадаю для ілюстрації, нічні напади у вересні 2019 року 10 дронами-кілерами на нафтові потужності Саудовської Аравії, і його здійснила не на держава, а парамілітарне угрупування. Але напад призвів до зменшення наполовину щоденного видобутку нафти в країні. Ще на вагомшого результату досягла масована атака турецьких ударних безпілотників у Сирії, наприклад, наприкінці лютого 2020 року. Інший вагомий приклад. Приватна компанія Ілона Маска відібрала у Росії практично ринок космічних перевезень.
Ось чому і сам Маск наполягає на тому, що через деякий час безпілотники беруть перемагати найсучасніші літаки. І все це він говорив на Асоціації авіапідприємств Сполучених Штатів. Куди сьогодні спрямовані погляди НАТО? На провадження штучного інтелекту, посилення автономного управління і створення гіперзвукових систем. Про це недавно сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. А ось які висновки можна знайти у спеціальній доповіді Альянса «Тренди в науці і технологіях 2020-2040 років», в підготовці якої взяли участь біля 6 тисяч, підкреслюю, 6 тисяч фахівців і вчених. Акценти мають ставитися на таких напрямках, як штучний інтелект, глобальна автоматизація і високопродуктивні комп'ютерні системи. Дозвольте мені невеличкий відступ зробити, хоча з часом тут трошки програємо. Сьогодні відбувається черговий шахматна боротьба за шахматну корону. І абсолютно зрозуміло, що лідірує в цьому змаганні чемпіон міру норвежець Скалса. Але от що цікаво, дослідники заміряли рейтинги всіх шахматистів. Безумовно, Карлсон не має самий найвищий. Але при цьому, і це в якійсь мірі свідоцтво розвитку характеристика мозку чоловіка. А потім при цьому взяли і зробили такий же рейтинг у суперкомп'ютера, який вирішує всі шахматні задачі. Так от, рейтинг Карлсона, який був далеко від цих, як би сказати, відійшов, не 800 одиниць менше, ніж у цій машині. І останнє змагання, яке вигравала людина у комп'ютері, це було, коли Каспаров дозволяв себе ще грати і перемагати. Це як приклад того, як змінилася сьогодні ситуація в комп'ютеризації всіх дій, які можуть проводити людина і автомат. Але повернемось до нашого сусіду і подивимось, що в плані, що, як вони виглядають. Відверто кажучи, всі бачення російської влади були відомі достатньо давно. Ще в 2012 році в російській газеті Путін опублікував свій нарис майбутнього бачення розвитку російських військових сил. Після ядерних сил і повітряно-космічної оборони очільник Кремля назвав системи зв'язку, розвідку та управління, радіоелектронної боротьби, безпілотники і роботизовані ударні комплекси. Але тепер повернемось до України. Де місця нових технологій у системі нашої оборони? По-перше, усім нам зрозуміло, що неспівставні воєнні потенціали, якщо брати всю ядерну зброю і ракетну зброю, і це не дозволяє Україні досягти перемоги у прямому протистоянні, у полі, так би мовити. З іншого боку, в цьому році відбувається безпрецедентне зростання агресивності путінської Росії по всьому периметру наших кордонів. І це вперше за часів Іловайська і Дебальцева. Росія не тільки не втомилася від наміру перекроїти Україну на свій лад, але ретельно відточує усі наявні важелі. Серед них військовий посідає визначальне місце. Росія на цьому етапі навмисно веде проти нас низькотехнологічну війну, оскільки це дозволяє їй відмовлятися від того, щоб бути стороною конфлікту. Але так може бути не завжди. І ми маємо до цього готуватись. І готувати не лінійну пряму відповідь, а саме асиметрично. Враховуючи гібридний характер загроз для України при створенні асиметричного потенціалу протидії, цілком логічне було б поєднання низки складових, зокрема несилових важелів та силових спроможностей. До несилових важелів ми відносимо розвиток контррозвідки, розвідувальних органів та спеціальних інформаційних структур, що здатні запобігти розгорнутому Москвою інформаційному терору. До силових спроможностей, перш за все, територіальну оборону у вигляді оформленої та законодавчо закріпленої системи та професійні високотехнологічні збройні сили із розвинутими елементами асиметричної протидії. До тих
До таких елементів можна віднести реалізовані ракетні програми, які дозволяють вражати стратегічні об'єкти противника на пристойній відстані. Сьогодні це 300-500 кілометрів. Завтра я не виключаю, що це може бути і 1500 кілометрів, що було б дуже важливо для нашої країни. Окрім ракет, асиметричний потенціал мають цілі спеціальних апаратів Збройних сил. А це виведення з ладу стратегічних об'єктів на територію противника або ураження його бойових підрозділів у містах дислокації. Крім того, напрацювання оборонно-промислового комплексу в разі уваги до них держави можуть дозволити зробити дуже стрімкий технологічний стрибок у чутливих сегментах. По-перше, це автоматизація, яка за рахунок пришвидшення прийняття рішень дозволить на 30% посилити оборонний потенціал. По-друге, реалізація москітних стратегій. У повітрі – це масове використання ударних безпілотників. На морі – оперування значною кількістю ракетних катерів та ударних роботизованих засобів, як надводних, так і підводних. На землі – це підрозділи ударних роботизованих комплексів. Це зброя, яка відносно дешева, має короткий у часі цикл виробництва, а головне – може застосовуватись вже сьогодні. Крім того, до асиметричних технологій можуть відноситись новітні рішення, що виведення з ладу або придушення техніки противника, а також технології виявлення, обробки даних та наведення високотехнологічної зброї на ціль. Ведуться в Україні розробки зброї на нових фізичних принципах. Мова йдеться про електромагнітну зброю. Отже, передумови створення високотехнологічних збройних сил в Україні існують. Саме тому ми покладаємо великі надії на оборонно-промислову реформу, яка наразі розпочинається. І це створення Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості та призначення віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань стратегічних галузей промисловості України і його заступників. Складається вперше за останні 20 років можливість створення трикутника – наука, промисловість, Збройні сили України, безусловно, під політичним керівництвом наших вищих органів влади. Найважливіша ціль цієї реформи – посилення можливості побудови національної оборони за рахунок активного системного переозброєння та ефективного впровадження у сфері оборони новітніх технологій. Ми усі вступили у зону четвертої промислової революції. І замість того, щоб пасти задніх у питаннях нарощування оборонного потенціалу, ми повинні одразу зробити гіперстрибок. А ми можемо це зробити. Тим більше, що ворожа Росія нині дедалі демонструє деяку вже технологічну виснаженість. А мегапроекти Кремля почали лопатись, як мильні пузирі. Я веду мову про танк «Армата», супервинищувач п'ятого покоління Су-57, новий літак дальньої авіації, новий військовий транспортник Іл-112Б і пасажирський Суперджет-100, де фактично 40% комплектуючих було завезено із Західної Європи. Мова йдеться ще і про ракету-носій «Ангара А-5», яка поки що не заживе своїм власним життям, і є ще інші великі провали. Тож у нас є всі підстави приділяти особливу увагу проривним технологіям та створити асиметричний потенціал стримування. Від імені нашої Національної академії наук я можу сказати, що багато наших інститутів вже працюють в своїх власних програмах, але це такі часткові рішення, які не можуть значно покращити тактико-технічні характеристики нашої зброї. А можливості у нас навіть великі. І коли ми за рахунок трикутника, який зараз створюється, об'єднаємося усилля, я думаю, що ми здатні на такий гіперстрибок. Дякую за увагу. Дякую, Володимире Павловичу. Дійсно, ми можемо трохи радіти, що в Росії спостерігається така технологічна деградація, але насправді ми всі розуміємо, що по відношенню з Україною бойові потенціали поки що залишаються неспівставними. І тому саме асиметрична зброя, саме асиметричний підхід протидії агресору може бути дієвим і ефективним. Ми всі почули, Володимир Павлович Горбулін нам розкрив сутність
асиметричного потенціалу і де там знаходяться, власне кажучи, технології. І ми побачили, що технології там посідають, якщо не значне, якщо не визначальне, то дуже значне місце. А це все треба реалізувати через реформу, пройти до їх втілення в конкретні зразки нових озброєнь. І тому ми перейдемо, власне кажучи, до реформи. Мені особливо подобається, що ідея і формат і структура реформи народилася саме в Раді національної безпеки і оборони. Тому що це насправді так, як потрібно. Там не може армія сама себе реформувати, не може промисловість сама себе реформувати, має бути координуючий, систематизуючий орган. І в Україні це традиційно, насправді, Рада національної безпеки і оборони. І тому я хочу надати слово секретарю Ради національної безпеки і оборони Олексію Данілову. Будь ласка, про сутність реформ. Дякую, шановні друзі. Перш за все, я хотів подякувати за запрошення на такий захід. Мені дуже приємно тут знаходитись серед фахових людей, які я дуже поважаю. Починаючи з жовтня місяця, з першого дня призначення мене на посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони, ми задалися питанням, що у нас відбувається в військово-промисловому комплексі. На превеликий жаль, той аналіз, який ми отримали, він був схожий на початок нашої з вами зустрічі, на ту какофонію, яка звучала от в цьому приміщенні. От, і ми розуміли, що в цій царині треба наводити лад. Ми підготували своє бачення оптимізації управлінських функцій військово-промислової політики нашої держави. Я можу сказати, що ми отримали шалений спротив. Спротив не тільки на території України, а спротив і за кордону. От. І ми його відчували майже кожного дня до того часу, поки ми врешті-решт не втілили в життя те, що ми запропонували президенту Зеленському. В лютому місяці відбулося засідання Ради нацбезпеки і оборони, на якому було прийнято стратегічне рішення саме створення безпосередньо, як казав академік Гарбулін, за останні 20 років вперше було створення відповідно посади віце-прем'єр-міністра відповідного міністерства, яке би безпосередньо за це відповідало. Ні для кого не є секретом, що свого часу саме Російська Федерація мала безпосереднє відношення до створення на території України «Укроборонпрому». От, безпосередньо російські куратори займалися всім цим питанням. Завдання було доволі просте – знищити всю нашу військову оборонну царину, яка у нас лишилася з радянських часів і яка була у нас, скажімо так. От. Вони ставили перед собою таке завдання. Завдячуючи тому, що дуже багато фахівців, патріотів України ще лишилися на своїх посадах, ще лишилися на тих підприємствах, які працювали в Академії наук, безпосередньо їм ця задумка не вдалася. От. І ми сьогодні маємо можливість, яку ми маємо на 100% використати. Життя нам таку можливість надало. Надало рішення президента, надало рішення Ради нацбезпеки, які... Я можу сказати, ще раз наголосити, що воно було дуже-дуже вкрай непросте, от, бо спротив був дуже шалений. Було 28 кандидатів на посаду, який сьогодні займає пан Уруський, були фахові дискусії з цього приводу, і ми сьогодні маємо от таку ситуацію. Перш за все, я хочу сказати, що для того, щоб ми з вами зрушили, треба розуміти, що світ сьогодні знаходиться в зовсім в іншому стані, ніж він був навіть рік 2020 році. Ми всі з вами сьогодні знаходимося в стані першої біологічної світової війни. Ми не можемо сказати, звідки вона почалася, хто почав і як, скажімо так, все це, але ми бачимо сьогодні ці наслідки. Коли сьогодні весь світ, жодної країни немає, яка не торкнулася ця, скажімо так, от війна, всі від неї потерпають, ніхто ще не розуміє, які будуть наслідки від цієї війни. І це те, що казав Володимир Павлович, сьогодні кібер, безпека, сьогодні біологічна безпека, сьогодні дуже багато таких викликів, які є от, в світі, вони сьогодні
дуже-дуже потужне дають. Я можу сказати, що я свого часу, коли спілкувався з послами іноземних країн, я казав, що навіть ядерна зброя, вона не буде в найближчі там, 5, 7, 10, 20 років мати такий вплив, яка має вона на сьогодні. Буде зовсім інші види зброї, які ми сьогодні ще може з вами навіть не можемо здогадуватися. Тому що наука рухається шаленими темпами. Країни, які до цього часу не мали можливості в той чи інший спосіб розвиватися, сьогодні такі можливості мають відкриватися. Відкривається з зарахуванням інтернету, відкриваються величезні можливості отримати ту чи іншу інформацію. Я хотів ще зробити акцент на одному питанні. Перше, що ми ще раз зробили, ми силами апарату Ради нацбезпеки і оборони зробили аналіз. Він щойно, я можу сказати, що сьогодні ми його ще отримали, і що немає ніхто, ні президент, ні прем'єр-міністр, тільки на завтра ми його будемо відправляти. Це аналіз стану системи вищої освіти та державного замовлення на підготовку фахівців наукових та науково-педагогічних робітничних кадрів. От саме в контексті національної безпеки. Це дуже-дуже важлива річ, тому що без людей, без тих, скажімо так, я перепрошую за такий вислів, без мозгу, який є українця, ми з вами перемогу не здобудемо. Це головне, це фахові люди. І аналіз, який ми зробили, він дає нам сьогодні розуміння, куди нам треба рухатися. Це дуже-дуже важлива річ. Підготовка висококваліфікованих сучасних кадрів – це питання номер один. На превеликий жаль, я можу сказати, останнім часом ми дуже багато готували фахівців в різноманітних сферах нашого господарства. Те, що стосується безпосередньо військово-промислового комплексу, те, що стосується безпосередньо таких спеціалізованих на сьогоднішній день фахівців, у нас їх дуже-дуже обмаль. І це є на сьогоднішній день факт. І ми на це звертаємо увагу і розуміємо, що весь світ сьогодні воює мозгами. Будь-що б не відбувалося, от, чи то це біологічна, чи це то кібер, чи то, скажімо так, от, гібридна, як ми кажемо, скажімо так, саме інформаційна вона, це вплив на мозок людини. Це так само дуже-дуже така складна асистенція, яку треба дуже уважно вивчати, треба розуміти, що нам треба давати на це відповідь. Ну, якось стисло, от, я не знаю, я тут у нас є, я хотів би сказати, що те, що пропонується пану віце-прем'єру, у нас розписано до 2024 року покроково, щоб ми мали, скажімо так, бачити і робити. Із ключових, те, що стосується безпосередньо промисловості, це наші ракети. Володимир Павлович каже, 1500 кілометрів. Да. Ми кажемо, ми ставимо перед себе завдання трошки більше. Друге, це наша авіація. Авіація, яка була завжди в нашій країні дуже-дуже потужною. От, нам треба терміново ставити все на свої місця, і це дуже важливо, скажімо так, от річ. Ракети, авіація. Це дві ключові, скажімо так, фундаментальні речі. Ну, а решта я вже так нарисами сказав. Я не буду вас закидувати цифрами, скільки там грошей на сектор безпеки і оборони. Єдине, що можу сказати, це оці 246 мільярдів, які в цьому році видані на сектор безпеки і оборони, це безпрецедентна, скажімо так, сума за всі роки незалежності. 246 мільярдів, це майже по тому курсу, який ми закладали, це 10 мільярдів доларів. Але розуміючи, хто є нашим супротивником, розуміючи ті бюджети, які є в Російській Федерації, от, ще раз наголошую, що ми будемо воювати розумом. Дякую. Дякую, Олексію Мячеславовичу. Насправді дуже влучний акцент на людей, тому що люди... Саме люди роблять головну справу. І, власне кажучи, в цій реформі вкладається все на команду. До речі, нам знову ж таки дуже приємно відзначити, що в команду до пана Олега Воруського потрапили декілька якраз
претендентів на цю посаду. Да? Це означає, що може бути така синергія, да, в цій справі. Але є багато важкого. Да? Ну, верніше, я ще хочу сказати, що ми також вітаємо дуже, що дійсно реформа ця замикається не, власне кажучи, на міністра, а на віце-прем'єр-міністра тире міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Саме тому, що 16 замовників в Україні є, і статус віце-прем'єр-міністра має дозволити якраз ці питання реалізувати. А питань насправді чимало. По-перше, велика кількість самих технологій, сплеск технологій. І цей сплеск буде означати, що команді треба буде вибирати, які найкращі, які швидше, які в другу чергу. Є питання повноважень, які дещо можуть перетинатися. Це і питання військово-технічного співробітництва, і державного оборонного замовлення. Тобто питання співробітництва і взаємодії з іншими структурами буде надзвичайно важливим. Ну і нарешті третє, найбільш вагоме питання, яке ми з самого початку вважали найбільш таким вагомим, це як запрацює агентство з розвитку проривних технологій, тому що є два шляхи, насправді ми всі розуміємо. Один шлях – це підбирати те, що пропонує промисловість, а інший шлях – це ставити завдання, і як це робить американська DARPA. І ми, безумовно, сподіваємося, що може не одразу, але на якомусь етапі саме так буде це відбуватися. І, власне кажучи, про деталі реформи, про сутність того, що буде відбуватися, я і хотів би запропонувати, щоб розповів віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олег Уруський. Будь ласка, Олеже Семеновичу. Гарно, дякую. Перш за все, я хотів би подякувати за запрошення, прийняти участь у такому цікавому заході за участю найпотужніших, мабуть, фахівців в нашій країні, які на сьогодні займають відповідні посадові посади і в безпековому секторі працюють, продовжують працювати, зрештою, як, зокрема, Володимир Павлович. Насправді, ситуація дійсно, вона є дуже складною. І те, про що говорили останні, мабуть, років 5, наскільки я пам'ятаю, був учасником багатьох круглих столів, і не дуже круглих, де в різній степені і з різними децибелами, скажімо так, наголошувалося на необхідності формування системи управління в оборонно-промисловому комплексі. Тому що те, що було здійснено в 10-му початку, кінці 10-го, початку 11-го року, показало повністю свою неспроможність. І результатом цього з'явився той хаос, який ми сьогодні маємо, і відсутність системи, як управлінської, так і виробничої в нашій оборонній промисловості. Це стосується і наших державних підприємств, і це стосується і приватного сектору. Тому що я не втомлююсь вже повторювати, на превеликий жаль, ми так і не змогли створити український оборонно-промисловий комплекс. Ми маємо державні підприємства, які вижили за 30 років, а реально вони виживали в тих умовах, в яких вони були, тому що не було ні сформованого нормального державного оборонного замовлення, яке би забезпечувало підприємство роботою. Ми знаємо, що структура замовлення підприємств наших була максимум 5% – це внутрішнє замовлення, і приблизно 90-95% – це експортні були поставки. Ситуація трошки почала змінюватися після 2014 року, звичайно, коли ми відчули на собі, що таке агресія Російської Федерації. Зрештою, приватні підприємства виникали також не внаслідок якоїсь розробленої стратегії, а внаслідок того, що підприємці, мітливі люди, бачили ніші, які є, де можна виключно, в першу чергу, ну, для бізнесу це характерно, отримати прибуток, заробити, і таким чином створювалося підприємство. Не всі вони, звичайно, відповідають на сьогоднішній день вимогам, які ставляться до підприємства оборонно-промислового комплексу. Дехто, ми, чого гріха таїти, без фактично виробничої нормальної бази, робить певні ті чи інші вироби. І я бачу одним із завдань
новоствореного міністерства – це вироблення нормативно-правових вимог до тих виробників продукції оборонно-промислового комплексу, які повинні чітко позначити, хто є виробником продукції спецпризначення, хто не є. Хто має право, зокрема, в тому числі, і потім виходити на різні ринки, як внутрішні, так і зовнішні ринки з продукції власного призначення. Тому одним з основних завдань – це саме, власне, і є формування цього нашого українського оборонно-промислового комплексу. Яким чином це буде відбуватися? Тут я хотів би зазначити, що, звичайно, ми запізнилися з цим процесом на десятиліття. Повинні були почати як мінімум в кінці 90-х років, коли вже стало нам зрозуміло і коли з'явилася фактично перша програма розвитку озброєння військової техніки в Україні. Далі з'явилася вона, коли була утворена Державна комісія з питань оборонно-промислового комплексу, як центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом. І саме тоді вдалося більш-менш систематизувати роботу всіх міністерств і відомств в цьому напрямку, скоординувати їх роботу. Протягом 2 років вдалося все невеликим апаратом, до речі, за чисельністю у нас апарат був 50 чоловік в штаті. І саме тоді з'явилася програма розвитку озброєння військової техніки вперше в Україні. Інше питання, що всі ці програми, вони повинні бути скоординовані між собою. Програма, починаючи від програми розвитку Збройних сил України, я не говорю про стратегічні документи держави взагалі. Вони зараз на сьогоднішній день, в принципі, визначені. Наш вектор розвитку чітко позначений. На базі цих стратегічних документів розробляється програма розвитку Збройних сил, програма розвитку озброєння військової техніки і програма реформування оборонно-промислового комплексу. Власне, оці ці три програми повинні бути чітко скоординовані і взаємоув'язані. Ми повинні розуміти, які ми хочемо бачити Збройні Сили в першу чергу. На підставі того, які будуть Збройні Сили, формується програма розвитку озброєння військової техніки. Тобто з чим ці Збройні Сили будуть воювати, чим забезпечувати оборону країни. А під задачі вже озброєння військової техніки – формується і оборонно-промисловий комплекс країни. Зрозуміло, що наш оборонно-промисловий комплекс не зможе забезпечити всі потреби повністю Збройних сил України в озброєній військовій техніці. Тому частина, але максимально потужності наших підприємств і всього комплексу повинні бути задіяні з тим, щоб ми забезпечували робочі місця в нас в країні, щоб ми забезпечували високотехнологічний розвиток, індустріальний розвиток нашої країни. І те, про що говорив і Олексій Мячеславович, і Володимир Павлович, щоб наші мізки були використані саме для цих передових, на цих передових напрямках. Наступним чинником є організація справжнього військово-технічного співробітництва, тому що багато хто розуміє військово-технічне співробітництво – це продаж або купівля озброєнні військової техніки. Насправді військово-технічне співробітництво – це в першу чергу спільні розробки видів озброєнні військової техніки. І тут ми повинні працювати з нашими партнерами, з нашими справжніми союзниками, тому що, як показали останні роки, не всі союзники є насправді союзниками. Оскільки ми маємо приклади, хто і як нам допомагає в тих чи інших постачаннях озброєння військової техніки нам під час збройного конфлікту з Російською Федерацією. Ну і третій напрямок залишиться, звичайно, це безпосередньо закупівля озброєння військової техніки, які не зможуть бути вироблені разом з партнерами чи вироблені нашим оборонно-промисловим комплексом. Від цього ми нікуди також не дінемося, але це чітко ми повинні собі бачити і планувати, з ким ми це будемо робити. Знову ж таки, говорячи про ці програми повинні бути довгостроковими. Ми вже сьогодні повинні бачити, які будуть види збройних конфліктів в 30-ті роки. Відповідним чином, армія повинна це прогнозувати, які будуть види озброєння військової техніки, і відповідно ставити завдання перед оборонною промисловістю. Ми вже давно говорили, що танки, БТРи, це фактично зброя, яка ще от найближчого періоду, а далі все буде переходити на роботизовані системи, на безпілотні, unmanned vehicle.
Тому, виходячи саме от з таких програмних документів, і повинен відбуватися процес реформування оборонної промисловості. Це потребуватиме скоординованих дій всіх, починаючи від президента України, Верховна Рада України, Рада національної безпеки і оборони України і Кабінет міністрів України. Тому що нам потрібні закони і суттєва зміна законів, законодавчої бази. Нам потрібні нові розробляти закони для того, щоб забезпечити реформу оборонної промисловості. І такі проекти законів частково вже напрацьовані, частково напрацьовуються. Я думаю, що найближчим часом вони будуть внесені на розгляд Верховної Ради з тим, щоб ми якомога швидше, не розкачуючись, не затримуючись, розпочали нашу реформу. Реформа передбачає основні, якщо говорити про основні елементи цієї реформи, вона передбачає, в першу чергу, корпоратизацію підприємств оборонної промисловості. Ми повинні визначитися, я говорю про елементарні речі, визначитися, хто у нас залишається гравцем на полі оборонної промисловості, тому що в тому ж концерні «Укроборонпром» є ціла низка підприємств, які втратили вже будь-яке відношення до оборонної промисловості. Є ті, які не тільки втратили економічно, не є рентабельними на сьогоднішній день. Тому після того, як буде визначено чітко перелік підприємств, які залишаються в структурах оборонної промисловості, будуть слугувати тими цеглинками, на яких постане наша будівля українського ОПК, ми перейдемо до процесу корпоратизації цих підприємств зі збереженням поки на першому етапі 100% акцій в власності держави. Але це кардинально поміняє підходи до управління підприємствами, можливості керівництва підприємств. Таким чином буде визначено приблизно від 5 до 8 напрямків господарських об'єднань, поки ми говоримо про холдингові компанії, які будуть утворені за напрямками. Зокрема, це напрямки такі, як висока точна зброя, радарні системи, суднобудування, спецхімія, боєприпаси і бронетанкобудування. Що стосується другого напрямку, це реформа підприємств Державного космічного агентства. Вона також буде здійснюватися за тим самим принципом. Єдине, що на сьогоднішньому етапі Державне космічне агентство вважає за доцільне мати свій проєкт закону про особливості корпоратизації підприємств ракетно-космічної галузі. Тут саме головне, щоб вони не відстали від корпоратизації підприємств ОПК, які поки знаходяться в структурі «Укроборонпрому». Сам державний концерн «Укроборонпром», я далі трошки більш детальніше зупинюся саме на ракетній тематиці авіаційній, сам концерн, державний концерн «Укроборонпром» підлягає суттєвій трансформації, тому що в тому вигляді, в якому він на сьогоднішній день існує, він існувати не буде. Менеджмент на ньому буде також змінений. І, наскільки я знаю, найближчим часом повинна відбутися зміна керівництва концерну. А далі буде зміна відповідної всієї команди, яка там працювала останній рік в концерні. Трансформація повинна відбутися на рівні переходу його. Можливо, буде і назва змінена цього концерну, тому що ця назва стала вже токсичною в Україні. Він перетвориться на державну холдингову компанію. Це буде управляюча компанія з зовсім іншими функціями, які є на сьогодні в концерні, з мінімумом втручання в господарську діяльність холдингів, які будуть входити до цієї холдинг компанії. Вони будуть стратегічно займатися розміщенням акцій холдингових, підприємств, паток, які складають основу холдингів. І таких от державних холдингових компаній передбачається, що у нас буде існувати дві. Друга – це аерокосмічна холдингова компанія, до якої долучиться, крім підприємств космічного агентства, авіаційні наші підприємства. Таким чином, дві високотехнологічні галузі, про які говорив Олексій Мячеславович, будуть об'єднані під одним дахом, як так можна сказати. І державна аерокосмічна холдингова компанія «Аерокосмічні системи України» буде складатися з двох холдингів.
Це точно на сьогоднішній день. Це холдинг «Антонов» і холдингова компанія «Ракетно-космічний центр Південний», до якого війдуть всі вже корпоратизовані підприємства Космічного агентства України. Таким чином, міністерство, з одного боку, мінімізовує свій вплив на господарську діяльність підприємств ОПК. Ми не вважаємо це за однією з основних функцій міністерства. Ми дві державних холдингових компанії, які будуть в управлінні Міністерства оборонної системи України, умовна назва, і аерокосмічні холдингова компанія. Це от два господарюючих суб'єкти, якими буде опікуватися фактично міністерство. Ну, окрім ще спецекспортерів, які будуть виведені з-під впливу нинішнього державного концерну «Укроборонпрома», будуть займатися зовсім тією діяльністю, якою вони повинні займатися, щоб не було тих зловживань, які на сьогодні багато в чому пов'язані саме з діяльністю спецекспортерів в складі державного концерну. Ми також бачимо, в чому сенс реформи. Він не полягає просто реформа заради реформи. Реформа повинна створити механізми залучення додаткових інвестицій в нашу оборонну промисловість, тому що така система, коли буде вибудована, ми зможемо, як в нас всередині в Україні, наші приватні компанії зможуть обмінюватися акціями колишніх державних підприємств. Я не виключаю, що, наприклад, там Радіонікс захоче купити акції Артема, чи навпаки, Артем викупить акції іншої якоїсь нашої там практики чи ще якось. Саме таким чином, коли ми створимо от нормальний такий бізнес-клімат і умови для нормального бізнесу, повинно в подальшому наглаватися функціонування оборонної промисловості України. Для цього ще потрібні будуть деякі механізми, елементи додаткові. Ми хочемо активно і працюємо зараз вже над тим, щоб спонукати уряд до активізації роботи експортно-кредитної агенції. Це агенція, яка фактично, як сказав прем'єр-міністр, один з трьох злочинів проти України, яка до сих пір не запрацювала. Фактично, більшість нормальних розвинених держав володіють цим інструментом. Зокрема, навіть Білорусія на сьогоднішній день нам пропонує кредит Україні на 1 мільярд євро під хороші відсотки для того, щоб ми купували білоруські продукти їхнього промислового виробництва. У нас, як ви знаєте, мабуть, що потенційні наші замовники, та й не тільки потенційні, а ті замовники, які вже нам відомі протягом нашого 30-річного вже циклу незалежності, періоду незалежності, як правило, потребують таких механізмів, тому що вони держави, які хочуть озброєння, але не мають на це коштів. І такий механізм дозволяє залучати, пропонувати їм кредити, купіть нашу продукцію. У вас немає коштів, ми вам пропонуємо, беріть кошти, а беріть нашу продукцію. І таким чином це є стимуляція експортного потенціалу наших підприємств. Є ще така установа, як Державна інноваційна фінансова установа Міністерства економіки, яка також на сьогоднішній день в такому загнаному стані, абсолютно слабо активна. І ми подумаємо, як би її спрямувати роботу саме на завдання, пов'язані з інноваційним розвитком нашої країни і, в першу чергу, які стосувалися оборонної промисловості. Що стосується агенції з оборонних технологій, безперечно, ми бачимо це одним з пріоритетних завдань його створення за аналогом DARPA. Ми вже бачимо майданчик, на базі якого можна було би створити цю агенцію. І моє бачення таке, що це наше спільне завдання з Міністерством оборони. Я думаю, що Центральний науково-дослідний інститут озброєння і військової техніки також би до якоїсь своєї частини долучився до цього процесу, плюс секція прикладних наук Національної академії наук. І от такий тріумвірат, якби ми створили з координацією двох міністрів з питань стратегічної галузі промисловості і оборони, ну і Національна академія наук, безперечно. Це дозволило би нам створити нормальний дієвий майданчик, який дозволив би дійсно формувати нове бачення і дивитися суттєво вперед, що нам в майбутньому буде потрібно для
розвитку наших озброєнь і військової техніки. Таким чином, трансформація передбачається серйозна, вона не відбудеться за 1-2 місяці, вона потребуватиме серйозного періоду часу. Проте, з іншого боку, ми ставимо для себе завдання, щоб це не розтягнулося на якісь роки, а буквально ще за каденції нашого президента Володимира Олександровича Зеленського ці результати вже можна було би не тільки пощупати, а вони вже почали давати конкретний результат. Тому я думаю, що 1-2 роки більше часу в нас нема. Ми згаяли дуже багато часу на це все. Але це все буде залежати від нашої, ще раз повторюся, скоординованої роботи відомств, які знаходяться на 4 вулицях. В першу чергу це Балбачана, Грушевського і Банкові. Окремо я би хотів сказати про співпрацю з Міністерством оборони, тому що без цього ми фактично не зрушимось. Тут у нас повсякденна повинна бути робота. І є багато, я розумію, питань в міністра оборони, напевно, до промисловості. І вони ці питання логічні і, мабуть, виправдані. З іншого боку, в промисловості є також дуже багато запитань до Міністерства оборони. Я вважаю, що нам з Міністерством оборони треба зробити революцію певним чином. Я не боюся цього слова, тому що ми живемо, на превеликий жаль, ще до сих пір радянськими догмами, радянськими підходами. Я не говорю, що вони всі погані, але суттєво вони повинні бути переглянуті, тому що це на сьогоднішній день суттєво стримує розвиток нашої промисловості. І тут я планую, що найближчим часом повинні відбутися зустрічі мої з міністром оборони, з головнокомандуючим Збройних сил, для того, щоб подивитися на всі ті проблемні питання, які назріли і перезріли до вирішення. І це стосується військових представництв, їхня робота, яка на сьогодні не влаштовує. Бо зараз я почав ознайомчі візити, вже відвідав я близько 20 підприємств за 2 тижні. І практично всюди директори і наші промисловці висловлюються про те, що не влаштовує їх багато в чому взаємодія з Міністерством оборони стосовно, в першу чергу, там, нормативів, які висувають військові представництва, в першу чергу, фінансово-економічні. Тому я думаю, що таку співпрацю ми налагодимо найближчим часом, і це дозволить нам рухатися вперед. Сподіваюся на розуміння всіх, що з одного боку, Міністерство завдання вже повинно було виконувати вчора, з іншого боку, є організаційні питання, які треба вирішувати на марші, кажуть, ми намагаємося працювати з коліс. Одна частина працює над організаційними питаннями людей, друга вже працює над функціоналом, над виконанням того, що ставить перед нами життя, і щоб ми рухалися і не затрималися ні на день, ні на хвилину. Тому що виклики, які перед нами постали, і правильно сьогодні були озвучені, я їх повністю підтримую. І ворог, який перед нами, він серйозний, його ніколи не можна недооцінювати. Це надовго, я так розумію, в моєму розумінні. І ми повинні бути на це налаштовані, що ситуацію виправити ми можемо самі в першу чергу. Розраховувати на допомогу можна, але в першу чергу ми повинні сконцентруватися на собі і зробити максимально все, що від нас залежить. А потім вже, звичайно, просити там, якщо необхідно буде допомога наших партнерів, союзників. Дякую за увагу. Дякую, Олеже Семеновичу. Насправді те, що ми зараз почули, мені особливо дуже підняло настрій. Тому що наміри охоплюють фактично усі ті сфери, про які ми, так би мовити, побоювалися. Да? Я надзвичайно вдячний за намір робити довгострокові програми і за намір у питанні ВТС зосередитися на спільних розробках і спільних підприємствах, тому що за 5 років ручного управління до цього немає жодного підприємства, і навіть там, де іноземні партнери бажають, Туреччину я маю на увазі, навіть там поки що не створено. А з іншого боку, це ручне управління
призвело до того, що, наприклад, та ж сама авіаційна галузь в глибокій кризі, і жодного літака за ці роки не було створено. Тому дуже-дуже важливі слова, дуже важливий ваш намір співпраці з Міністерством оборони, і так само, як і намір не втручатися в господарську діяльність підприємств, бо це є, ну, одним з таких, так би мовити, для самих підприємців. Це важливо було почути, тому за це вам величезне таке спасибі від спостерігачів з боку. А я, до речі, хочу повернутися до ефекту паралаксу, да, коли не зі сторони держави, а зі сторони недержавного сектору, ну, якісь речі, якісь рекомендації або застереження можуть звучати. І хочу тут звернутися до пана Сергія Згурця і згадати, що він є автором багатьох книжок про українську зброю. І він, хочу сказати, що володіє такою особливою здатністю бачити вузькі місця в будь-якій сфері, особливо реформаторській. Тому хочу надати слово директор інформаційно-консалтингової компанії недержавної Сергій Згурець, будь ласка. Дякую за надану можливість висловити свою точку зору на поточну ситуацію, і дякуючи нашим поважним гостям, від потенціалу яких будуть залежати ті зміни, які ми очікуємо. Всі говорили про майбутнє, але вміння зазирнути за обрій або за горизонт, воно насправді не означає, що ми маємо відриватися від землі. І, умовно кажучи, оці параметри розуміння того, де ми стоїмо і що на нас впливає, надзвичайно важливе має значення для оцінки нашої поточної ситуації. Наш круглий стіл має назву асиметричні відповіді на загрози. Так от, з моєї колокольні, наша асиметрична відповідь полягає у послідовності реалізації оборонно-промислової та військово-технічної політики. Саме послідовність – це той елемент, якого нам завжди бракувало. Коли ми говоримо про політику, це вміння бачити, умовно кажучи, або свідомо рухатися вперед для того, аби здобувати певні, скажімо так, соціально-економічні елементи, промислові, і для того, аби держава або армія набувала нових спроможностей. Все це якраз охоплюється питанням політики. Ці зміни, про які ми говоримо сьогодні, насправді мають певну дорожню карту. Наша поточна дорожня карта – це указ президента номер 59, який фактично визначив ті ключові реперні точки, які впливатимуть на розуміння нашого майбутнього через призму посилення можливостей Збройних сил і через роботу оборонної промисловості на задоволення потреб Збройних сил. Окрім того, що я от представлений як керівник неурядової організації, я входжу до правління Ліги оборонних підприємств, це яка об'єднує приватні компанії, і які на сьогодні намагаються відігравати значущу роль у тих змінах, про які ми сьогодні говоримо. Якщо ми говоримо, що вам кажу, що оборонно-промисловий комплекс України – це десь 98 підприємств, з яких 57 є прибутковими, а інша половина є збитковими, і які охоплюють 60 тисяч працівників, то оборонних підприємств приватної форми власності є набагато більше з точки зору кількості. Ми їх рахували близько 150, які впливають на реалізацію оборонного замовлення, але працівників там в межах 15-20 тисяч, тому що на приватних підприємствах працює менше людей. І коли часом виникає питання створення робочих місць, то тут, напевно, треба говорити не лише про кількість робочих місць, а віддачі з кожного робочого місця, яке є в тому чи іншому секторі промисловості. Так от тепер, якщо повертаючись до проблем, які от насправді існують, у нас є бажання, у нас немає часу, і ми є насправді заручником тих програм, про які ви говорили. Є указ президента про актуалізацію існуючих програм. Це програму Збройних сил, програму розвитку ОПК, програму боєприпасної галузі, програму імпортозаміщення на підприємствах ОПК. Так от, питання актуалізації цих програм – це якраз
та можливість, аби відкрити двері для тих речей, про які ми говорили. Про роботизацію, про штучний інтелект, про бази даних, про алгоритми опрацювання великих масивів даних. Тому що цих складових, які забезпечують технологічне бачення майбутнього, в існуючих програмах не існує. Насправді, ми маємо програми, які були 14-й рік плюс 6 років, виходимо на 20-й рік, продовження 21, і далі просто калькуємо ці програми, які нас просто як заборчик огородили, і ми не можемо знайти шлях для тих речей, які ми говорили от, з точки зору нового бачення ведення війни. І коли немає представника Міністерства оборони, сподіваюся, що у вас дійсно буде можливість поговорити із главнокомандуючим, із міністром оборони, аби спільними зусиллями вийти за ці червоні коридори, за ці флажки існуючих державних програм, тому що вони фактично нас роблять заручниками минулого. І часу залишилося мало, тому що фактично у нас 21-й програми мають бути допрацьовані в 21-му році, а бюджетний процес у нас починається, фактично бюджет звертання має бути через місяць. Ми попадаємо в цей тнот по часу, де треба ухвалювати часом не екстраординарне рішення. Я навіть не включаю, що, напевно, питання змін до програм може бути дещо пізніше, навіть питання бюджетування цих процесів доведеться, як цього року, можливо, виводити на РНБО певну суму грошей, як це було цього року, де 30-40 мільярдів, які визначають ДОЗ, а потім вже перерозподіляти пізніше, аби не потрапити в цю пастку відсутності часу. Друге питання, яке хвилює приватні компанії, це насправді використання державних коштів на розвиток виробництв. Ми хочемо мати рівні права з державними компаніями, але правила гри побудовані таким чином, що існуючі державні кошти, які передбачають розвиток виробництва, можуть бути використані лише державними компаніями. А якщо ми згадаємо про Radionics, про який ви говорили, від потенціалу Radionics залежить темпи виконання програми «Нептун», створення головок самонаведення, і вузьким місцем є достатня кількість сучасного станочного парку, який потрібен з мінімальними допусками, який потрібен для цього підприємства. Але поки що правила гри не дозволяють, мовно кажучи, приватній компанії бути повноцінним учасником процесу використання цих коштів. І це та річ, яку мене просили донести до поважних осіб, що ці правила гри треба змінювати. І, звісно, виникає питання, що гроші, які йдуть на підготовку виробництва, це гроші платників податків. Виникає питання про те, як саме державні підприємства використали кошти на підготовку виробництва. Тому що створення зразка техніки – це, умовно кажучи, X, а підготовка виробництва – це 10X в фінансовому еквіваленті. І коли ми згадаємо про ті проекти, про які реалізується за рахунок державного сектору щодо підготовки виробництва, там боєприпасна галузь, там підприємство «Імпульс», там бронетанкова галузь, там львівське підприємство, яке мало розгорнути виробництво дозорів, то по кожному з тим напрямків є багато питань щодо нераціонального використання коштів. Це означає, що створивши зразок озброєння, маючи певний ступор в підготовці виробництва, ми зводимо на нівець той науковий потенціал, який нам на першому етапі нам дозволяв пишатися нашою оборонною промисловістю. Тобто ми створили техніку, але не забезпечили серійне виготовлення. Оце той виклик, який має лягти безпосередньо на плечі віце-прем'єр-міністра, який зможе знайти можливість координувати оці різно прошаркові рівні виконання завдань. Ще одне прохання від приватних підприємств полягало в тому, що технологічні підприємства, які створюють нові зразки техніки, зокрема там головки самонаведення або інші компоненти, потребують сучасної елементної бази. Ця сучасна елементна база, на жаль, виготовляється певною кількістю просунутих країн, і ці країни часом ставляться нас до певної резервації. Тобто ми не можемо отримувати ті речі, які нам забезпечують реальний крок уперед. Так от, це вже питання безпосередньо вже уряду, знайти способи, аби мати доступ до такої елементної бази. Якщо
технологічні країни нам не дозволяється отримувати такі компонентні бази, то, напевно, шукати партнерів з меншими амбіціями, але більш гнучким до співпраці. І робота з такими країнами, зокрема, як Туреччина, можливо, може бути певним, скажімо так, етапом набуття нових компетенцій з переносом деяких ключових моментів на нашу промислову основу. Тому що без елементної бази, без сучасних станків, без якісного використання наших фінансових коштів, яких насправді не так-то багато. Якщо ми говоримо про 245 мільярдів гривень, які на сектор оборони, то сектор ДОЗ у нас реально лише 30 мільярдів. Тобто він значно менше. І в цьому досі, маючи вже пройшло півроку, ми використали лише не всю частину коштів, яка нам потрібна для того поступу, про який ми говоримо. І оці виклики знову ж лягаються на віце-прем'єра. Але я боюсь, що деякі міністерства, які насправді мали зробити ці зміни набагато раніше і створити реальні передумови для якісного скачка, можуть зайняти позицію, мовно кажучи, скритого саботажу. І не діяти так, аби у нас, мовно кажучи, нічого не вийшло. Тому що, якщо такі дії будуть відбуватися, то це вже питання безпосередньо і до керівництва держави, аби усунути оці способи саботажу для реалізації тих підходів, які надзвичайно важливі з точки зору потреб держави на поточному етапі. Зміни не будуть швидкими, але потенціал цих змін буде залежати від дійсно від скоординованої роботи. І ця скоординована робота насправді охоплює весь спектр наших учасників, починаючи від Ради національної безпеки, парламентського комітету, Офісу президента, вашої посади як віце-прем'єра і, власне, приватних компаній і експертного середовища, яке насправді є вашим союзником, тому що ці зміни є надзвичайно актуальними і їх треба реалізувати так, аби збоїв на цьому шляху не було. Дякую. Дякую, пане Сергію. Ну що ж, всі виступили і, напевно, час певних таких підсумків. Тут лунали і наміри, і причини, чому нам потрібно це робити, як нам потрібно рухатися. Я лише, може, додам деякі, ну, по-перше, по деяким моментам, по викликам, які ми обговорювали тут, і які насправді є такими, я б сказав би, надзвичайними, тому що всі ми хочемо, по-перше, бачити гнучку промисловість, здатну до співпраці з іноземними компаніями, до взаємопроникнення там акціями там і таке інше. Але ми знаємо, що саме відсутність цієї гнучкої промисловості до сьогодні не дозволяла це робити. Хоча були пропозиції і від німецької промисловості щодо авіапрому, були пропозиції і британців щодо створення, вже називається Ан-188, да, літака на базі Ан-70, але з іншими двигунами. Ну, тобто було дуже багато таких речей. Можуть бути і консорціуми під виконання певних завдань. Тим більше, що коли зовнішній ринок, то вони утворюються дуже швидко. Можемо згадати модернізацію системи ППО Ефіопії. Там швидко об'єдналися і Луч, і Радіонікс, і ще декілька компаній, і нічого не заважало. А, наприклад, ми завжди згадуємо такий проєкт, як Горлиця, який з помпою був презентований. Але чому не об'єдналися? Тому що не було... Ну, є начебто і планер, є і високоточні ракети, але не створили ударний безпілотник, тому що не було тієї організуючої сили. Хоча і гроші, до речі, були, бо 200-250 мільйонів щорічно надає компанія перевезник авіаліній Антонова, і можна було б всі гроші використати. Але все було, але нічого не зробили. Тому не можу не погодитися з віце-прем'єр-міністром про те, що спадщина дісталася, як було сказати, неспроможність і хаос. Да? Тут два таких слова. Дійсно, це так. Щодо ресурсів. Насправді ресурсів дуже мало. Було згадано про 246 мільйонів, але насправді лише Польща, скажімо, яка має армію вдвічі менше, 123 тисячі польська армія, ну і я там нарахую 16 тисяч зараз національна територіальна оборона, але все це отримує 10 мільярдів євро.
Тобто, ну, більше, ніж у нас весь сектор безпеки і оборони. Тому тут, ну, дійсно, питання є. І це, до речі, саме це буде викликом для нового міністерства у питанні вибору. Вибору проєктів. І, напевно, мегапроєкти будуть... Хоч і ви сказали про дострокові проекти, але мегапроекти до них, напевно, треба бути обережним. Тому що от наведу приклад, який зараз працює наш Український інститут безпекових досліджень, зараз працює на прохання військового відомства щодо створення, ну, такої концепції захисту України з морського узбережжя. І от дивіться, всі програми, які зараз... От, визначили, що Україна не може собі дозволити витратити на військово-морські сили більш ніж 1 мільярд-1,2 мільярди доларів. Але усі групи, які працюють, доходять до 8 мільярдів. І фахівці кажуть, дивіться, Сполучені Штати Америки мають 10 платформ, а Україна хоче мати 12 платформ. Ну, тобто... Абсолютно такий підхід, коли апетити, ну, не можна... Кваліфікація не підійде. Да, можливо, так якось. Тому ресурси, створення гнучкої промисловості – це, знову-таки, проблематика відносин з Верховною Радою, тому що як сьогодні у нас рівень впливу комітету профільного Верховної Ради є, ну, чи не найбільший за всю історію України. Тому фактично там можуть бути, ну, так би мовити, той або той резерв, який дасть рух реформі, або навпаки ті гальма, які будуть тормозити. Ну і звичайно є ще питання особливих ризиків. Наприклад, підприємство «Мотор Січ». Це буде каталізатором, чи збережемо ми «Мотор Січ», чи воно піде за борги тим компаніям, SkyRizon і так далі, і буде наступного року розподілено і потрапить, як, в принципі, наші фахівці з питань безпеки кажуть, напевно, якщо не китайцям, то росіянам точно. Ну, в такому сенсі. Тому питань чимало, і... Однак наміри у нас позитивні. Да? Я хочу тому завершити це традиційним таким слоганом, що наша віра оптимістична, а наш досвід песимістичний, да? Що сказав Альберт Швейцар, але все рівно ми маємо перемогти, бо у нас немає іншого шляху. Що ж, ще раз дуже дякую всім і гостям, і журналістам за те, що за сьогоднішню співпрацю. До наступних зустрічей, до побачення.